Покровська площа – знайома і незнайома. Починаючи з літа, бібліотекарі ретельно по крупицях збирали історичні факти, щоб розповісти найцікавіше городянам. Названий площі було дуже багато, вона навіть називалася, може люди не знають, називалася навіть площадью Адольфа Гітлера в 41-му році. Але найважливіше, що історичне названня Покровської площі пройшло від Покровського храму і Веденського храму, які знаходились на території площі бувшої. Працівники бібліотечної системи приготували дайджести для перехожих, а також презентацію у центрі міста, аби кожен міг ознайомитися зі сторінками історії обласного центру. У сьогоднішнє свято на читачів особливо чекають і в бібліотеках. Можна безкоштовно сьогодні отримати читацький квиток. Сьогодні у нас день пробачення заборгованості боржникам. Тобто, якщо читач давно затримав літературу, ну ми, звичайно, таких сьогодні не лаємо, а якби тільки література, якби тільки книги повернулися до бібліотеки. За статистикою, понад 12 тисяч читачів обслуговуються в центральній міській бібліотеці, а понад 76 тисяч, якщо брати до уваги філії. За підрахунками, в середньому хоча б один член кожної родини ходить до бібліотеки. Щоправда, в основному це студенти і школярі, котрим потрібна інформація для навчання. Досить часто я навчаюсь, тому мені потрібно цю бібліотеку. Ну, десь, можливо, можна сказати, раз в місяць точно буваю. Бібліотечні ті книжки майже не читаю. Хіба що трішечки мав відносини, коли були роботи у мене направлені на певні напрямки, я там брав певну інформацію. Не часто ходимо, бо фонд бібліотечний залишає бажати кращого. Частіше купляємо в магазинах книжкових. Чесно, не хожу. Не хожу, вдома вистачає книг. Бібліотечна культура, що певного часу пішла на спад, має зазнати нового розквіту, впевнені книгарі. Адже жодні інформаційні технології не замінять живого спілкування з мудрістю віків і народів. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.